все работает сейчас. Подари. Jason, I can make him scream like Craven. Yeah. Maybe I'ma snap like Batman. Let them face with this all, don't face him. Blade to the neck, no shaving. Nah. Pandora's box, damnation. Yeah. The police can't save him. Nah. They always trip when you chase him. They always trip when you chase him. Man, they never hunt him. They always trip when you chase him. They always trip when you chase him. They always trip when you chase him. Вот, бачите? Я ще встану. Андрій! Тут п'ятий, тут! Є Влад, на рогу, розвертай. Дай, Саня, не дай. Раз, три. Брата! Давай! Андрій, там витязи, що ти тут привіздув? Ох ты! Блядь! Хороший раз! Миша, Миша! Беди до него! Останній! Старосом грай! Добре! Ладно, Андрій, тихо! Хорош, добре, все. Пацики назад. Улів. Уважно. Добре, Влад. Тут звичайно, Саша, ти граєш. Влад з м'ячом. Андрій, дальше. Задай Тарасові схож. Наш, назад! Саша, ты с мячом! Центр, Андрій! Хорош, назад!
помогай, Андрюша, помогай. Тут, Саня. Хорош, Андрій, добре. Дивіться, по заміні дивіться. Багато не треба, чуть-чуть. Міша, ти виходи. Назад! Хорош, хорош! Не дай, Мішань, не дай! Пацани, готуйтесь мінятися. На нашому тройці дайте. Хлопців, Андрюха, де ти? Хто? Міша, де знає право? Зустрічай, Влад! Апа! Давай, Влад! Андрій, твій! Хорош, блядь, падайте там. Я не міг не впасти. Назад, пацани, вертайся на свої. Пацани, говори між собою, гравців роздаєм. Як вас нам сьогодні? Ми не тримаємо. Ну просто мовить, ну, розумієш. Дім, забери звідти, дім! Дасвиля нам ігроків! Давай, не біжіть твоя гравця! Найди гравця! Черешаємо! Сам стоїш! Влад грає, Міша! Хорош, все, добре! Нічого, сіли! Дім, біжи! Пацани, по гравцях стоїмо! Влад втікає! Влад! Бля! Центр! Добре, Паша! Дім, іди сюди! Прям таймаут! Ми пробили! Я три в нас? Ще один! Влад, не треба! Добре, Пашка, добре! Кінь! Це кінь! Бити! Стой!
Вас тут двоє, народ. Давай, лишіться з гравцем один. Вадиме, ти випадаєш. Оба-ба! Гравцю! Гравцю! Азік, зараз дай. Звінка! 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 Сиди! Швидше, давай! Тарас, виходь! Тарас, м'ячки! Тарас, виходь! На нашому автобусі! Діма, на нашому автобусі! Міша! Дайте виходайте! Грай, Міша, грай, грай! Брата! Оу! Грай! Тарас, вже четвертий. А ты на 4 палатки, Кию! 10 Чё 5, Алёк? Ага, да ты хупаешь! Кто там палаткуем? Не дай, не дай, кто играет? Силы, силы! Хорош, Владик, добре! Птица! Владик, Паша, вперед! Сань! Влад, включайся, Влад, Лёха! Влад втекает! Это центр! О, бей! Ничего! Тарас, до мене, Тарас! Влад, та блядь, не давай так легко, не махай твою ногою! Рухаємося, рухаємося у передній, в нас дар, тікай, забирай рабця! На одному краю! Є зад, є зад! Забираєш! Працануй, Паша! Працануй! Працануй! Давай! Засам! Міша, та вітай! Йо, йди, йди, йди! Алло! Алло, блядь! Ну що то є таке? Вар! Саш, давай робити, один мой! Паша, є, Паша! Що, лишаємо суд, що робити? Я Хуй, вот! Це нам за пінальти дали, коротше, цей штрафний. На більше не чекайте. Якщо нічого не було? Ні, зараз буде. Як ні? Ця! Владі Маковецький, готуйтеся. Паша, з вороми. Останній. Давай, присадуй! Сану! Хорош, забивай! Давай, чистра! Вийшов!
Аккуратненько. Не нарушай. Мы тебе зараз зробимо аккуратненько. Я бажаю, чтобы все было.
Та не в нас, ми тут. Ну, готовий. Двоє, так від відмовився. Один ззаді, жук, ззаді, зука, різкуй! Кидай, кидай, 7 секунд! Ну, в нас більше б'єм тіл, більше б'єм тіл. Вибору в мене є засудів. Аня, включи. Сиди, Ілиш. Ладно, дай, не дай вам. Хай б'є в лінію, Влад, хай б'є в лінію. Ой, Міша, о, добрий Міша, молодець, молодець. А я бачу, що там нога. Переберіть, Міша, Міш, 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 А я просто. Просто не буває так. Ну, за симуляцією Паша. Є Паша, Паша. Ми з тим москалем найді спільну мову, бо я з ним не можу. Гайм, гайм, гайм. Права! Одай Тарас. Сам, сам же. Плюша! Ну! Я! Сіли, сіли, стоп! Назад, Паша, Паша, давай назад. Важко! Права, права! Ззаді біжить, ззаді біжить. Ладно, грай, грай. Хорош, ладно, ти сам. Сам, сам, сам. Сам. О! Тож нічого не було. Ти вперед, Паша, сліди, сліди. Давай, давай, збирай. Шнурки хай зав'яжуть, шнурки. Дальше, дальше. Андрій, чи двоє тут, Андрій? Або він подай ти, я лишаюсь. Що ми робимо? Ти, Андрій, вдальній. Ментальне стан його питання. Я! Ну чого ти сказав? Андрій, дядя, Андрій, право, право! Андрій, задишай отом! Паша, з ним до кінця, Паша! Вижимай, вижимай! Паша, дай! Паша, дай! Паша, можна, можна! Паша, ти останній! Хорош, хорош! Нахуй ти поробиш, ти останній! Половина мене! Міша, віддавай, віддавай, Міша. Давай, Паша. Давай, Паша. Давай, Паша. Назад, назад. Кінь, Паша. Тут, тут. Дай ти смінку. Ладно, дай. Паша, швидше розвертай. Давай, набирай, набирай, роби. Все, хорош, вернулись. Добре, добре. Давай, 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 давай. Останній. Дай ти смінку, Льо. Давай, давай, давай. Давай, давай, виходь, виходь. Вийди, вийди, швидко. Назад, блядь. Давай, садай, влад, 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 влад. Виходь, виходь, приніс. Миша, вийди. Все, лише там дані дані. Влад, до кінця. Пас, пас. Пас, пас, влад, лучше. Пас, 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 пас. Пас, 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 пас. Пас, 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 пас. Пас, третій. Ладно, попробуй, ладно. Паша, так. Ой, ой, ой. Влад, лево, вот это, Влад, лево, лево, ще лево, ще лево. Хорош. Хорош, еще. Зад, зад, право, Влад, право. Ти сам одичаєш. Влад, спина. Ні, Влад, лише. Акуратно, акуратно. Це близько. Тримай, тримай. Ти відкритися. Дивлю. Право, ще, ще, ще. Ще, ще, ще. Заді, брата. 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 Брата.
Важно по гравця! Підходимо, товаришня! Це гравця! Добре! Добре! Здорово! Що ми? Зупиняємо. Вона маєш сили? Ні, не там, сра! Криза, криза! Ні, друже, я тут. Через заднее! Кому? Кому? Кому?
Назі! Та прийми! Право, Андрій! Ну, блядь! Є! Хорош! Рука! Грає! Руки! Ага, дві! Назад, назад, назад! Спеціально не викидуй ногу, бо можуть вдарити. Саня грає. Вадя, рухайте за його. Хулігани грають. А ми вдвох так стоїмо в центрі. Хто за повну рахунку за спеціально? Не відкривай, пиши, я не знаю. Надя, ти запираєш її. Дозвінятися, якщо заїбали. Блядь, справа наліво. Єшо, єшо, Добре, Андрій. Хто на смену, давай. Давай, давай. Да, виходь, виходь. П'ять суддя. П'ять, тільки мені треба впереду. Давайте прилажимо смену. Скажи, приходить. Як хтось сяде. Я за. Ти не за, я за уже. Я за його. Вадик, давай з вороною. Та вот тройку зараз у мене Міша вийде. Пройди лінію. Да поможіть йому, блядь! Заходь, заходь! Сідай! Рік, лице! Присануй, присануй, присануй! Останній Тарас! До кінця, до кінця, гуй! Хорош, хорош, блядь! Є Міша! Хорош, тут! Хорош! П'ять! Дай друг! Сзади! Покійте на нього, блядь, не бач! Міша є! Спокійно, спокійно! Пиши за нього, давай! Міша! Міша! Хорош, хорош, сейчас я не знаю. Миша, встань, не убей. Все, все, давай, стой, лазер. Да фу! Я, Ирэль! Грай! Граем! Да не спеши. Сзади! Треть бомбу два раза, блядь, бомбу. Давай, на нашу. Тут, тут, тут! На нашому зміна! Олінь! Виходи, Вова... Блядь! Вова! Давай, давай! Люди! Назад, Діма, сідай! Назад, Діма! Дальня, Влад, дальня! Назад! Пуль зустрічає! Все! Та йди нахуй! Хорош! Назад! Поможи, Влад! Набирай, набирай! Міша! Я! Центр же, центр! Да, да, да! Два тут! Ой, ой, ой! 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 Ой,
Роля, дякую, бо я не бачу звідти. Біги вперед, Роля. Буря бачу. Я поняв. І щось там бачу. Добре. Скільки я показав? Та ступи! Тут Влад, центр. Є! Надійно, надійно. Жуга, забирай вправі. Є! Забирай. Є жук. Ей, друже, ти прекращай тут, блядь. Я тобі ще раз говорю, ти за розмовою. Це вибачте, вибачте, то не до вас питаю. Та я не дай Бог. Правило не знає, що ще. Пацани, хто замучився, давай. Давай. Спіши. Давай, дай. Назад! Двоє, назад! Миша, ліво, Миша! А то не є поле за мене. То пішли, що ти? Двоє вас, давай, не лишись. Миша, блядь! Поможна! Блядь, блядь! Олько є! Вийду! Рожу! Тайм аут, зелені! Я втягся, не лишись. Перший час. 4 хвилини. Тут туди! До нього хтось але. Хорош, Мішай. Назад, Міша, назад, назад. Не говори, Міша. Погравця. Добре, Міша, стій там. Справа, Влад, справа. Нема руками. Ти йому нижчики. Відкривай. Але перед собою тримай, перед собою. Хорош, Влад. Даня, Даня, Влад, лежай. Давай, давай, Влад, помилися! Іди, іди! Давай. Міша, твій, Міша, твій! Сука! Тайм-аут! Восьмому номеру, він знає за що? За що? За відкидку м'яча! М'яч стояв вже за, він відкидає м'яч. Є наш наш. Чорні, відходимо. Там, там. До мене, до Миші, Миша. Зараз тут 5 секунд.
Ай! Браба, веди! Сіли, сіли! Розібрали, розібрали! Ладно, розібрали! Друг, зустрічай! Дай там стоїмо! Ліва, вала! Що? Тут тікає, Андрій! Ні, ні, ні! Середину! Дергай! Сам! Ні! Бережно, Влад, ти останній! Жук при нашому! На два! Лева рука, лева! Андрій, ти страшно! Давай! О! Хорош, нічого, нічого, нічого! Андрій! О, змучився! Забігає! Що, що? Грає! О, люби! Я твою голову! Я чулів! Тікай! Ставим м'яч, ставим! Води м'яч! Два! Тримай тут, злодь! Добре! Обережно сюди кидати! Вище, вище, не сідай, зустрічай! Зустрічай, зустрічай, зустрічай! Ми можемо вийти! Зайди, зайди! Назад, назад! Назад! Все, до кінця! Назад, назад! Добре! У гравцях станьте, блядь! Розберіться! Друга жовтня! Пацани, менше хвилини надійні! Третя! Андрій! Так! Андрій, відкрийся! Наступи другого і друга жовта, так! Два, два, второй! Сам! Два, два! Не спіши! Ігор, виходь! Назад! Сідай! Влад, сідай! Влад! Влад, сідай назад, блядь! Чому ви, блядь? Влад, сідай! Так, чисто. Спіши, 14 секунд! Влад, час чисто. 20 секунд. Щас, аккуратно! Через зад, Влад! Вернусь! Розібрали, розібрали! Раз, два, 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 два